Коли вік не перешкода, про жительку Хмельницького Лідію Пасту говорить мало не півміста. У 79 років вона стала інструкторкою з силової гімнастики. Ну, а для решти пенсіонерів – переконливим мотиватором. Наші кореспонденти познайомилися з Лідією Григорівною. Лідії Пастух 79. Її ранок починається з пробіжки по сходах. 9 поверхів вгору і 9 вниз. Потім, змінивши кросівки на каблуки, прямує на роботу. А ввечері, відпрацювавши зміну на картонній фабриці, поспішає у спортзал. Це розміночне колесо. Треба прокатати раз 10-15. Хто має слабкі біцепси, він не прокатає ні разу. Раз, два. Займатися спортом Лідія Григорівна почала 10 років тому – силовою гімнастикою ХАДУ. Вона об'єднує елементи хатха-йоги, пілатесу і дихальних вправ. При цьому жодного спортивного інвентарю. Учитывая, что в молодости были очень серьезные заболевания, я приняла решение восстановиться, быть на своих ногах, при своем уме и не висеть ни у кого на шее. Вік – це лише цифри у паспорті, вважає жінка. 5 років тому вона отримала у Києві диплом майстра силової гімнастики, а пізніше вступила до місцевого університету. Я решила, що це мені дуже не помішає – знати анатомію, знати фізіологію. Таких студентів немного буває з такого возраста. Ну, університет я закончила, получила диплом. Прогнулись спине, колени горизонтально, а теперь руки сюда в напряжении. Більшість учнів Лідії Пастух – жінки, які розміняли сьомий, а то й дев'ятий десяток. Кажуть, їхній фізичній підготовці заздрить навіть молодь. Ти стоїш? Така крепка вся. Лідія Григорівна зробила, що ми такі дівчатки. 29-річний Віталій теж у групі. У спортклуб прийшов через проблеми зі здоров'ям, а залишився з принципу. Мовляв, було соромно, що жінки у віці дають йому фору. Ось, наприклад, така дуже складна вправа з колесом, яке треба катати по землі. Я коли прийшов, я його виконувати не міг. А Лідія Григорівна з легкістю і прутко 15 разів вона швидко виконувала. Лідію Григорівну її учні називають не просто тренером, а справжнім прикладом для наслідування. Адже вона допомогла зруйнувати стереотипи про нудну і депресивну старість. Катерина Срюкова, Лариса Світловська, Тарас Тарасов. Новини телеканал «Інтер», Хмельницька область.